До реанімації лікарні імені Мечникова у вкрай важкому стані доправили 22-річного старшого матроса Віктора. Військовий отримав мінно-вибухові поранення у селищі Гнутовому, що на Донеччині. Лікарі кажуть, що все його тіло – це суцільна рана. Численні уламкові поранення обличчя, розбита і обпалена голова, важка травма очей. За останню добу військовий переніс операцію з видалення уламків та операцію на очах. Як зазначають лікарі, стан бійця залишається тяжким, але потроху хлопець іде на поправку. Є маленька надія, що зріння зберігаємо. І в настоящее время стоїть вопрос главный – сохранение жизненных функций, поэтапное выздоровление. У нас есть успехи. Мы вчера сняли аппарат искусственной вентиляции легких. И очень рады, что боец идет на поправку.